не було такої пріоритизації, як зараз. Тобто зараз міністерство займає активну позицію щодо визначення пам'яток, які необхідно реставрувати. Раніше виходило з того, від спроможності самих пам'яток, від наявності технічної документації, ецетра. Так? Зараз ми визначили державні пріоритети для тих, ну, тобто, ті пам'ятки, які перебувають в стані, які і вже потребують прямо втручання. У нас було велике обговорення, декілька обговорень, і ми визначили перелік цих пам'яток. Тобто ми змінюємо підходи до розпорядження державними грошима задля підвищення ефективності таких витрат.